Ну что, будем ехать в горы Как скажешь, на любимый. квадрике. За рулем, наверное, ты не поедешь по городу, а в горах может. Добрый день. Что, будете кататься? Ранок. Будем кататься, обов'язково. Погода, дивіться, яка. А скільки буде, щоб на 2 часа взяти, це маршрут буде хороший, красивий? Ой, да. Да? І оці візьмемо, що стоїть взяти, що мощніший, да? На ньому. Ну, там легше і трохи. І легше, і він, да. Скоро більш такий, да? Цвіт. Синій або оранжевий. Їх два, синій або оранжевий. А отой, ті вже не така характеристика оці. А, це ще мощніший, да? А скільки ж об'єм тут двигателя? По 800, а ці? 500, да? Ну добре, як скажете нам, щоб понравилось. Ну, або синій, або оранжевий. Як ховати? Давайте, значить, цей. По нього. 20 хвилин, йди попити каву ще один. Я спарюсь, вийшов. Та на дворі. Пішли. Такий апарат. На хавал похож. Синенький. Подогрева сидений нету. Ну ничего. Так, це тормоза, так? Да. Сидения тут нема, автомат, да? Автомат, ага.
починається без дороги. Ой, страшно. Блін, я так не знаю. Держись. Пішли. По ступеньках обережно йдіть, тримайтеся перила, тому що там слишком. Ой-ой-ой. Смотри акуратно. Куда это мы спускаемся? Водопад девочьи слезы? Чтоб сейчас мои слезы не были.
та снімай! О, блин, реально участок капец. Такой, что надо газу давать, потому что садит. Наши еще участники нашего трофи. Это за поворотом потерялись. Видно, засели или заглохли. Не выехали. Нет. Дядька сел за руль. Дядька против сел за руль. Может выехать? А что ж такое? А, он на другую дорогу, он сюда. Скоро ты. Вообще ничего не было. Несло, да? О, ничего себе. Гора. Thank you.
Це на скільки метрів ми підняли? На 700? 700 метрів, так? Да? А якісь вершини відсюди ви... Це хребет Горгани називається, то великий. Ага. Добре. Зараз віддихнемо. Будемо на 1000 метрів зараз, так? Ого! Ого! О Боже! О Боже! А що ж тоді входить в трьохчасовий маршрут? В трьохчасовий маршрут входить гора Щівка, 1400 метрів. Ого! Тисяча метрів? Так. Да. Отам где-то далеко Яремче. Mm-hmm. Где-то оттуда ми приїхали. А їдемо під обратно чи є? Як хочете, їдемо другою дорогою. Хочете отим горбом їдемо, але з другої сторони Яремче заїдемо. Ага. Я не права.
да. Вот это горки, это вам не на лыжах. Уже 26 лет. Рекорд на низ пошел.